Люди міцніші за цеглу. У Рівному презентували фотовиставку волонтерів спільноти Б-50, які від початку Великої війни допомагають відбудовувати зруйноване рашистами житло у різних куточках країни. На подвір'ї краєзнавчого музею розмістили 17 світлин. Під кожною вказаний автор і місце, де зроблене фото. Волонтери тоді допомагали, і зараз допомагають. Культурні волонтери на своєму фронті, ось волонтери, які мають можливість фінансово щось закупити на своєму фронті. Всі разом ми об'єднуємося, щоб перемогти того ворога. Кожен з волонтерів робить свій внесок у наближення нашої перемоги, незалежно від сфери діяльності. Тетяна Хлопак з ветеранської організації «Рівно» у перші дні повномасштабного вторгнення допомагала у місцевих волонтерських штабах, а згодом поїхала до доньки у Чехію і побачила, як тамтешні люди згуртувалися, щоб підтримати українців. Все робили для того, щоб наш народ, який туди виїхав з дітьми, з одним чемоданчиком буває, Маріуполь, Харків, Дніпр, багато дуже людей там було, які приїхали без нічого. Там працювали психологи, лікарі, поступово надавали житло, допомагали їжею, кормили, поїли, кожен раз, три рази на день можна було там поїсти. Захоплюються людьми, які мають сміливість допомагати ліквідовувати наслідки війни поблизу та в епіцентрі бойових дій, рівнянин Федір Дембіцький. Можна писати їх в історії. Це люди великої букви, волонтери. Вони перші пішли, і перші, певно, там багатсько їх вже, певно, в кращих світах, я так думаю. Виставка «Міцніші за цеглу. Мандрівна» і вже встигла побувати у різних містах України. Представників спільноти Б-50 у Рівному не було, але на відкриття експозиції завітали місцеві волонтери. Христина Панасюк ще з 2014-го мандрує Україною, виступає для наших військових та цивільних у найгарячіших точках фронту. Це величезний біль, тому що ти бачиш ті міста, краєвиди Донеччини, Луганщини, Харківщини, Херсону, які милували своєю красою, архітектурою, і воно зруйноване, і воно зараз в жахливому стані. Притому люди ризикують своїм життям, здоров'ям для того, щоб рятувати, допомагати. Виставка про волонтерів-відновлювачів експонуватиметься на подвір'ї Рівненського музею до 20 серпня. Кожна з цих світлин – нагадування, що війна триває, але українці об'єднані навколо спільної мети і продовжуватимуть боротьбу за життя на своїй землі. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.